Морози ледь скували українські водойми кригою, а на неї вже поспішають рибалки. Прагнення швидше потрапити на зимову риболовлю в Сумській області закінчилося кількома трагедіями. Там вже загинули 5 чоловіків. У Дніпрі ж смерть вдалося відвернути випадковому перехожому. Потопаючий чоловік почав кликати на допомогу. Як вдалося врятувати дніпропетровця, розказали безпосередні учасники події. Услышав крики чоловіка о помощі. Увидів, що чоловік в полині знаходиться, провалився. Я набрал 101 и предпринял меры по спасению тонущего. Это взял буксировочный трос с машины своей, взял к нему палку, лопату и начал вытягивать его до тех пор, пока не приехали ребята с МЧС. Потерпілий, тобто знаходився в воді, йому надавав допомогу пересічний громадян, який побачив його, за допомогою лопати і шнурка тримав його на плаву. Нами проведено роботу, взяли з собою рятувальний круг, рятувальну мотузку та в спорядженні забрали потерпілого з ополонки. А це вже хмельницьке село Лотівка, його центральний став. І героями, що врятували рибалок, стали патрульні. Дільничні проїжджали повз водойму, коли побачили, як на річці під кригу провалився чоловік. Проте ця історія одним врятованим не обійшлася. На очах окопів лід зламався ще під трьома рибалками. Один за одним почали також провалюватись під лід. Дошками та драбиною, яку принесли з сільської ради, дільничні дісталися до потопаючих і один за одним витягли рибалок на берег. Відігрітися завели до найближчої будівлі. Далі вже допомогла швидка. Хлопці були дуже сильно довольні, тому що такі осталися живі, там бігали, пригали від щастя. Аби в подальшому крижані трагедії не траплялися, рятувальники активно проводять роз'яснювальні бесіди з українцями, рибалками та тими, хто ризикує гуляти замерзлими річками. У службі порятунку закликають не ризикувати життям заради кількох рибин і поки сумнівного відпочинку на ламкій кризі. У ДСНС радять, не ступайте на лід, якщо ви не маєте при собі засобів самопорятунку або не впевнені в тому, що крига достатньо товста. Крім цього, не слід пробивати поруч багато ополонок, адже це зробить покриття під вами ще крихкішим. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.